На прес-конференцію Арсеній Яценюк прийшов зі своїм проектом угоди про асоціацію. Це угода 2007 року. З цих угод було виконано в кращому випадку 10%. Це угода 2014 року. У додатку до 2,5 сторінок перелік з 36 законопроєктів, які потрібно ухвалити до кінця року, і план дій щодо імплементації угоди про асоціацію з ЄС. І вже потім прем'єр таке показує стіс паперів, де детально описує, що і як хочуть міняти. Яценюк переконує, його партія перемогла у виборах, саме тому і має формувати коаліцію і, власне, уряд. Звернувся до політичних союзників, аби ті подали йому до понеділка свої кандидатури на посади міністрів, влаштує громадські слухання, перш ніж брати їх на роботу. Так роблять у Єврокомісії, коли визначають єврокомісарів. Кожен кандидат на 10 хвилин подає свою презентацію, бачення реформ і змін в тій галузі, за яку він вирогідно буде відповідати. Нову коаліцію Яценюк хоче назвати «Європейська Україна». Втім, у блоці Петра Порошенка перемогу Яценюка на виборах визнавати не поспішають. Юрій Луценко у Фейсбуці написав, що президентська партія випередила прем'єрську в мажоритарці. Це щонайменше 50 депутатів у парламенті і навіть звинуватив політичних, здавалося б, союзників у самозакоханості і амбітності. Блок Порошенка також підготував проект коаліційної угоди. Він на 48 сторінок. У ньому досить детально прописано перебіг реалізації запропонованих реформ у 13 напрямках. Це і обіцяна децентралізація, і судова реформа, і антикорупційна. Ми базували нашу коаліційну угоду на стратегії 2020, Україна-2020. Наша команда працювала над цією стратегією не один день, в тому числі залучаючи достатньо широке коло фахівців, в тому числі міжнародних, для того, щоб дуже чітко побудувати шлях на 6 років, який дозволить нам в 2020 році подати заявку до вступу до Європейського Союзу. Нюанс порошенківського проекту – пряма відповідальність Кабінету міністрів. Якщо уряд не виконуватиме коаліційної угоди, його звільнятимуть. І Народний фронт, і блок Порошенка хочуть набрати широку коаліцію в 300 голосів. Ймовірно, це для того, щоб мати можливість змінювати Конституцію заради реформ. Тому пропонують стати союзниками і БЮТу, і Самопомічі, і радикальні партії. Зі своїми баченнями коаліції вже виступили і новоспечені депутати Самопомічі. Сьогодні проводили своє зібрання. Є інформація, що лідер партії Садовий їздив на консультації до президента. Втім, у Самопомічі поки заперечують інформацію, що їх запрошували до коаліції. Але ми також вважаємо водночас, що умови співпраці повинні обговорюватися спільно. Тому ми вважаємо, що ми не можемо обговорювати жоден із текстів коаліційної угоди запропонованих, а ми повинні сісти негайно всі разом і створити спільний документ, який буде відображати наші наміри про співпрацю. З баченням політичної спілки виступила сьогодні Юлія Тимошенко. Лідерка БЮТу розповіла, готова стати до лав коаліції і навіть не вимагатиме посад натомість. Ми не ставимо жодних умов щодо отримання нашою партією міністерських портфелів, але наполягаємо, щоб партнери підтримали наші пріоритети розвитку країни. Таких пріоритетів 4: мир, Європейський Союз, НАТО і реальні реформи. Разом із тим, Юлія Тимошенко наполягає вже на початку нового засідання у Раді розглянути низку наболілих питань і недоторканність, і позаблоковий статус. Політолог Володимир Фесенко пояснює, великих розбіжностей у баченні коаліційної угоди між політичними партіями нема. Всі за євроінтеграцію, всі вимагають фактично схожих реформ. Тому в кінцевому результаті обидва наявних уже проекти коаліції від Народного фронту і від блоку Порошенка можуть просто об'єднати. Головні нині питання кадрові, як то, хто буде прем'єром, хто буде спікером. Як визначатимуть цих людей? Є проблеми і у розумінні, як провадити ті чи інші реформи, каже політолог. А головне, хто візьме відповідальність за це? Дуже важливо визначитись. Не з посадами, це, я думаю, відбудеться. А от хто буде координатором реформ? Хто буде драйвером реформ всередині уряду? Або сам прем'єр-міністр, або перший віце-прем'єр. От, тому що в чому була проблема в нинішньому уряді? Ніхто не відповідав напряму за реформи. Вже зараз стає зрозуміло, каже Фесенко, головне, аби кістяк обох найбільших у Верховній Раді партії знаходив спільну мову. Ідеальних стосунків у політичних союзників годі буде й очікувати. Це вже зараз очевидно. А тому навіть формування коаліції розтягнеться щонайменше на місяць. Борис Очалко, Ірина Заславець та Євгенія Мотрич. Програма «Вікна» СТБ.